ставить доля дві найвищі оцінки – золоті п'ятірки за старання, за труди, за те, що руки ніколи не знають спочинку, а плоди цієї праці є вагомими, цінними і надзвичайно важливими для рідних. Ось такі золоті п'ятірки учора донька мати подарувала брудівчанину, який надзвичайно любить життя. Цінує його кожну мить. Петро Романович Падучак. Цю радісну подію ювілей голови сімейства відзначили усією родиною, а також келихи іскристого шампанського підіймали ще з однієї нагоди. 18 червневого дня минуло 32 роки, як пан Петро та його вірна лебідонька дружина Марія встали на рушничок щастя. Ось такі дарунки підніс цьогорічний червень цій славній родині. Де панують мир, злагода і любов, де шанують працю, де живуть у злагоді, де дітей, онуків вчать найвищих людських цінностей. Сьогодні ж для вас, Петре Романовичу, і для вашої дружиненьки підносять букет розквішних квітів, кожна пелюсточка яких – це вияв їх шани, поваги, родинної любові, сім'я Шевченко. Пані Ліда з чоловіком Сашком та своїми синочками Михайлом і Тарасом. Щирі і сердечні побажання вам, найперше, міцного здоров'я, бо воно є неабиякою цінністю. Нехай тепло домашнього вогнища гріє вас, нехай буде щирим задоволення від щоденної праці, і нехай кожен ваш крок благословляє всемилостивий Господь. Ювіляр Петро Романович є надзвичайно працьовитою людиною. Його золоті руки ніколи не знають спочинку, а любляче серце б'ється задля рідних. Це сенс його життя. Додатком до щирих слів родини Шевченко ще й таке віршоване суцвіття. Зорить чудова ваша дата, цей світлий день – ваш ювілей. У дім уже заходить свято, з вітанням друзів і гостей. Хай незліченні будуть роки, багаті сонцем і добром. Веселим спів, легкими кроки, хай доля повниться добром.